Поки одні школярі тільки відпочивають влітку, інші здобувають нові знання та вміння. Упродовж тижня 33 учасники розвиватимуть лідерські якості в рамках проєкту «Школа юного лідера». Мені захотілося розвити свої лідерські якості та спробувати у себе у чомусь новому. Я прийшла на цей проєкт, щоб знайти нових друзів, нові емоції. Я хочу розвинути лідерські якості, щоб в майбутньому стати депутатом. Школу юного лідера у Кременчуці реалізують кілька років поспіль. Для дітей проводитимуть різноманітні тренінги, практичні заняття, які допоможуть молоді стати більш впевненими та комунікабельними. На дітей чекає велика кількість заходів. Це навчання з ораторського мистецтва, тайм-менеджменту, тимбілдингу, також розвитку їхніх якостей, навичків як лідерів. Організаторами програми є департамент у справах сімей та дітей, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука та фонд підтримки студентської молоді. Також на учасників проєкту чекає чимало цікавих та пізнавальних екскурсій та зустрічей з відомими людьми. До учасників прийде депутат обласної ради Ольга Величко. Гості поділяться з учасниками своїм досвідом, більш детально зможуть розказати їм, хто такий лідер та як знайти в собі лідерські якості. Організатори проводять молодіжну програму безкоштовно. Сьогодні хлопців та дівчат привітали з початком проєкту. Якщо ви будете активні, то мені здається, ця програма, яка підготовлена, буде вам цікаво і буде корисно для вашого подальшого життя. У перший день учасники відвідали місцевий ресторан. Кухарі закладу провели для молоді майстер-клас з приготування коктейлю, суші та авторської піци. Сподіваємося, що наш майстер-клас, наша екскурсія, наше спілкування допоможе молоді зацікавитися цією сферою, ресторанним бізнесом, можливо, з них виростуть майбутні ресторатори, які відкриють багато гарних ресторанів у нашому місті. Майстер-класом діти залишились задоволені. Рецепт я запам'ятала і тепер буду готувати таку піцу вдома. Я дуже радий, що прийшов у школу лідерів, оскільки тут багато цікавих екскурсій, як сьогодні. По закінченні проєкту учасники отримають спеціальні сертифікати. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.